На Ужгородщині влаштували змагання Кубка України та всеукраїнські змагання з таеквондо серед дітей. Ми проводимо всеукраїнські змагання з таеквондо. Також в нас відбувся паралельно Кубок України з таеквондо. В участь в змаганнях беруть спортсмени з 10 регіонів, також нас нараховується близько 700 учасників. У змаганнях активну участь брали і хлопці, і дівчата. Вони присвячують улюбленому виду спорту чимало часу та прагнули стати призерами, зокрема у командному заліку. Тренуюсь я вже 5 років. У мене чорна личка, буде зимою, можливо, буде на чорний пояс тестуватися. Чому мені подобається таеквондо? Тому що воно як, ну, це можна постояти за себе, якщо хтось в біді, якщо хтось потребує допомоги. Я займаюся не так довго, але я займалася ще до цього в іншій федерації. Взагалі тут десь 4 роки вже. Насправді мене цей спорт приваблює тим, що він і є незвичайним. Ну, наприклад, багато інших спортів, як бокс, вони більш такі грубі, але таеквондо, воно таке більш легке. Ти відчуваєш ніби польот, коли ти спарингуєш або робиш тулі ті ж самі. Це формальні вправи або спецтехніка. Попри повітряну тривогу, захід удалося провести в повному обсязі. За результатами змагань буде визначено кращі клуби України.